Симптомів не було, а ПЛР-тести позитивні. Днями до лікарні потрапили 17 дітей віком до 6 років із діагнозом COVID-19. Усі вихованці Волинського обласного будинку дитини. Частина, перші 7 дітей до нас поступили в п'ятницю, це було 24 числа. Всі діти в стані, скажімо, середньої важкості, більш легкі форми. От ні в кого з них немає пневмонії, почуваються вони задовільно. Усіх прояви є просто звичайної ГРВІ. Ще 10 дітлахів госпіталізували вже у понеділок. Більшість коронавірус переносять безсимптомно. Одна дитина лише температуру мала, але при цьому вона почуває себе вже зараз задовільно. В будинку дитини пояснюють, тестувати дітей на ковід вирішили після того, як діагноз підтвердили у головної медсестри закладу. Вона вийшла на роботу після відпустки, і зразу в неї сталися такі негаразди, будемо так казати. Дітки адекватні, веселі, але ПЛР-тести були позитивними. Для того, щоб не було розсіювання в подальшому захворювання, прийнято було рішення госпіталізувати їх в інфекційну лікарню. Всього у закладі 34 дитини. Ті, у кого коронавірус не підтвердили, і надалі залишаються у стінах будинку дитини під доглядом. Самі ж працівники активно вакцинуються. Приблизно підходимо вже десь до 50% вакцинованих. Це мало, це дуже мало. Але ми працюємо над тим, щоб до кінця тижня ми вакцинували як мінімум 80% працюючих. Втім, епідситуація в області й надалі погіршується. Лише за минулий тиждень переріст інфікованих зріс на 39%. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.